Так, ну, в нас вже 12-та, тому... Так, вибачаюся, щось я забула, як говорити. Всім привіт, всіх дуже раді вітати. Будемо розпочинати наш з вами фінальний мітинг у рамках нашого марафону. Тобто це мітинг, який присвячений нарешті ті самі події, про яку ви так довго мріяли, якої ви так чекали, про яку ви нас, вибачте, питали буквально кожен день з початку марафону. Нарешті ми починаємо говорити про ендгейм. Отже, що на вас очікує? Які будуть етапи роботи, чим це все завершиться? Сьогодні поговоримо про все. Ну і, звичайно, як завжди, якщо є якісь запитання, то ви зможете їх задати. Давайте будемо розпочинати. Отже, по-перше, почнемо з дуже важливого – це з дат. Ну, а ви вже бачили, що реєстрація відкрита, вона відкрилася вчора, відповідно, це ваша можливість зареєструватися на цей челендж і сформувати свою команду. Нагадую, що якщо на момент старту челенджу ваша команда не буде залокана, це буде означати, що, скоріш за все, ви потрапите в якусь рандомну команду. Якщо в вашій команді знаходиться декілька людей, але, знову ж таки, ви не залочили команду, це також буде означати, що є ймовірність, що вас розкидає по іншим командам, але все залежить від того, яка кількість людей виявилася зареєстрованою, але без команди. Тобто може бути таке, що ну, таких людей небагато, тоді, звичайно, ви всі опинитеся в одній команді. Але передбачити це неможливо. Тому в будь-якому разі команди будуть сформовані. Зараз у вас все ще є можливість обрати людей, з якими ви будете працювати, тому ми наполегливо радимо це зробити. Вже завтра челендж, власне, розпочнеться, тобто вам будуть відкриті PDF, вся необхідна інформація. Ну і, власне, починаючи з завтрашнього дня, ви будете працювати аж до 1 березня. 1 березня о 22-й закриється репозиторій, тобто це час, коли вам потрібно завантажити вашу роботу. І далі один день ми виділяємо на оцінювання. Оцінювання буде проходити в класичному вигляді, тобто вам потрібно буде пройти 3 перевірки від ваших колег і далі перевірка від Оракла. Після того, як завершаться перевірки, у вас буде можливість записатися на презентації. Що це означає? Ми ближче до кінця наступного тижня в LMS створимо слоти. Зараз ви бачите, що наразі ми виділили для презентації 2 дні, тобто 3 березня і 4 березня. Це неділя і понеділок. Цей час може коригуватися, тому що якщо команд буде менше, ніж ми очікуємо, то, можливо, ми впораємося лише за неділю. Ну, в такому випадку, звичайно, ми заздалегідь вас повідомимо. Відповідно, якщо в нас буде зареєстровано, наприклад, там 15 команд, це буде означати, що ми створимо 15 слотів на оці 2 дні. Як тільки ви проходите період оцінювання, тобто evaluation, ви маєте доступ до запису на презентацію. Відповідно, чим раніше ви пройдете evaluation, тим більше опцій по слотам у вас буде. Ну і, відповідно, ті, хто будуть приходити останніми, вони вже не зможуть вибирати, вони будуть змушені записуватися туди, куди, власне, є місце. Тому в ваших, так би мовити, інтересах пройти раніше. Ну, власне, ці дати суперважливі. Ви знаєте, що якщо час завершився, то, на жаль, ми вже нічого не можемо зробити, ми не можемо відкрити репозитарії, ми не можемо ніяким чином вам допомогти з оцінюванням, тому, будь ласочка, запишіть собі ці дати, зафіксуйте їх, можливо, там якимись нагадуваннями в месенджерах, можливо, забіть нагадування на телефоні для того, щоб ви за цими датами обов'язково слідкували і ні в якому разі нічого з цього не пропустили. Ми стосовно презентації обов'язково ще будемо робити пости на каналі, для того, щоб ви побачили, які дії будуть, так би мовити, передувати презентації, тому що вам потрібно буде до неї підготуватися. Коротко, послідовність дій буде такою. Після того, як ви запишетеся на потрібний слот на презентацію, вам система видасть ваш персональний QR-код. Цей QR-код ні в якому разі не можна сканувати до початку вашої презентації, тому що це той QR-код, який будуть сканувати ваші колеги для того, щоб оцінити вашу роботу. Тому ви його просто собі скачали, ви його обов'язково вставляєте в вашу презентацію і демонструєте лише на вашій презентації, тобто ні в якому разі не скануєте заздалегідь. З цим будьте уважні. Ну, ще раз, ми про це нагадаємо, але це такий важливий момент. Ну, власне, про те, як буде проходити презентація, поговоримо сьогодні трошечки пізніше. Давайте поговоримо про те, а як же ж працювати, що взагалі робити. Отже, звичайно, ви очікували, і, звичайно, це так.
В основі роботи над Кейвом, звичайно, буде лежати наш уже улюблений, я сподіваюся, фреймворк Challenge-Based Learning. Отже, звичайно, ви починаєте з того, що ви придумуєте якусь ідею. Але перед тим, як ви перейдете до реалізації цієї ідеї, потрібно зрозуміти, а чи дійсно це та ідея, яку потрібно реалізовувати. І тому розпочинаємо ми обов'язково з етапу engage, тобто ми з вами маємо проаналізувати, а чи зможе ця ідея знайти реалізацію, по-перше, у світі технологій, а по-друге, серед ваших користувачів. От на цьому етапі дуже важливо покрутити цю ідею, подивитися на неї з точки зору різних цільових аудиторій, подивитися на неї з точки зору того, для кого вона буде гарною, для кого, можливо, вона буде провальною. Ну, наприклад, якщо ви придумуєте зробити парасольку з дірками, такого, що ніхто до вас не робив, ідея класна, але ну навіщо? Тому що якщо це парасолька для дощу, очевидно, що парасолька з дірками не дуже логічна річ, адже через неї буде проходити дощ. Але якщо ви придумуєте цю парасольку для того, щоб захищати від сонця, це вже зовсім інша ідея, і така ідея може мати право на життя. Тобто, от етап engage, дуже важливо вашу ідею розглянути з різних сторін, і це допоможе вам зрозуміти, наскільки вона буде успішною чи ні. Наступний етап в цьому також дуже важливий, це етап investigate. Тобто ви маєте зрозуміти прям дуже детально, хто ваш користувач, що він отримує з вашої гри, чи буде вона корисною, чи є вже на ринку аналогічні ігри, як вони реалізовані, які вони вирішують проблеми і так далі. Тобто це той етап, коли ви досліджуєте і, власне, приймаєте рішення, чи потрібно рухатися з цією ідеєю далі. Якщо ж все-таки ви зрозуміли, що так, це воно, то у рамках цього етапу ви здійснюєте планування, тобто ви розподіляєте ролі, ви аналізуєте вашу команду, ви знайомитеся один з одним дуже гарнесенько, так, для того, щоб розуміти, в кого які сильні та слабкі сторони, і, власне, вже плануєте вашу роботу на цей тиждень. І лише після того, як ви все розпланували, ви розподілили ролі, ви зрозуміли, хто чим буде займатися в вашій команді, тільки після цього ви переходите до етапу ACT, тобто до безпосередньої розробки. І тут також дуже важливо, що, в принципі, ви побачите всі вимоги до вашої гри в PDF, які стануть доступні, як я вже сказала, завтра. Але, в принципі, такий важливий момент, що особливих обмежень у вас немає. Єдине обмеження – це гра, яка має мати саме графічний інтерфейс, тобто вам потрібно, що ж таке? Вам потрібно використовувати мову C і використовувати графічну бібліотеку для мови програмування C. Все. На цьому обмеження закінчується. Яка це буде бібліотека? Як ви її будете використовувати? Це абсолютно up to you, тобто ви вибираєте те, що подобається вам. І от тут дуже важливо також приділити час саме аналізу роботи з бібліотекою, тому що вона може бути дуже потужна, дуже класна, але при цьому працювати з нею буде складно, вам просто не вистачить часу. І в такому випадку, можливо, краще брати щось простіше для того, щоб ви точно встигли завершити вашу роботу. Звичайно, як ви бачите, ці етапи можуть повторюватися. Тобто, якщо ми працюємо в рамках Challenge-Based Learning, це означає, що ну, не обов'язково у вас там один engage, один investigate. Ці процеси можуть повторюватися, вони можуть реалізовуватися з різними ідеями, не бійтеся цього, головне, обов'язково по ним пройдіться. Тому що розуміти, що ви робите перед тим, як ви це робите, це супер-мега важлива річ. Давайте більш конкретно. Отже, по-перше, вам потрібно буде знайти свою команду. Звичайно, хтось, хто залучив свою команду заздалегідь і він точно знає, з ким він працює, той ну, для нього ця ситуація, так би мовити, простіша. Але якщо вас закинуло в рандомну команду, то дуже важливо все-таки знайти своїх колег і з ними познайомитися. Тобто ви маєте розуміти, з ким ви працюєте. Чи ці люди вже, можливо, мають досвід в розробці ігор? Можливо, вони мають досвід в побудові презентацій, в сторітелингу. Можливо, вони мають досвід дизайну і зможуть намалювати вам красивих персонажів. Тобто, дуже важливо розуміти, хто з вас що може, для того, щоб ви могли використати все це, так би мовити, максимальним чином. Далі вам потрібно продумати концепцію. Тобто, в чому полягає ваша ідея? Яка її значущість? Хто ваша цільова аудиторія? Які можливості монетизації в вашій грі, які шляхи її масштабування і так далі. Тобто ви, так би мовити, придумуєте основу всього. Після цього ви розподіляєте навантаження ролі в команді. І
І тут дуже-дуже важливий момент, що в нас не може бути такого, що, наприклад, у нас в команді є розробник, є дизайнер і є тестувальник. Ні. В нас всі обов'язково мають бути розробниками. Тобто, звичайно, хтось буде поєднувати, так би мовити, ці дії з тестуванням, хтось буде поєднувати ці дії з дизайном і так далі. Можливо, там у вас буде проджект-менеджер. Але всі обов'язково мають писати код. І ми обов'язково про це вас спитаємо на презентації, і від цього також обов'язково буде залежати ваша оцінка. Тому, будь ласочка, не забувайте про це. Далі дуже важливий момент. Вам потрібно вибудувати таймінг вашої роботи протягом тижня. Тому що, нагадую, що вам потрібно пройти всі кроки, починаючи від створення ідеї і закінчуючи презентацією нам свого прототипу. Тому тут тайм-менеджмент – це мега важлива річ. Зразу в своїй команді розплануйте, як ви будете працювати. Можливо, ви будете працювати, наприклад, у рамках методології Agile, трошечки пізніше про неї поговоримо. Коли ви будете зустрічатися, де, як часто у вас будуть мітинги. Тобто, обов'язково всі ці моменти вам потрібно розпланувати і розуміти, що часу дуже мало. Тобто, у вас лише тиждень. Тому не варто, то, так би мовити, приділяти, наприклад, там етапам Engage та Investigate 3 дні, тому що ви просто не встигнете написати гру. Тому таймінг дуже-дуже важливий. Далі ви переходите безпосередньо до розробки. І от тут таки, якщо ви така собі невеличка команда, в нашому випадку так і буде, яка планує витратити мінімум ресурсу на розробку, то, власне, тут ми будемо дотримуватися принципів Agile. Не обов'язково ви будете використовувати саме цю методологію, почитайте про них, сьогодні є на цей час, і визначиться, як ви будете працювати. Якщо це Agile, то тоді ви розділяєте свою роботу на такі собі міні-спринти. Ну, власне, це те, як виглядала робота над марафоном протягом цих 5 тижнів. І врухайтеся в рамках цих часових відрізків з чітко визначеними цілями. Ну і, звісно, має бути етап тестування, тобто цей етап покаже, наскільки якісно ви придумали начинку вашої гри, чи буде вона працювати так, як ви собі запланували, коли починали роботу. Ну і, звичайно, ви маєте розуміти, що перед тим, як презентувати гру, ви маєте позбавити її всіх таких критичних багів, і гра ваша, звичайно, має працювати. Ну, мабуть, це такі дуже прості речі, але вони можуть бути неочевидні в умовах дуже-дуже обмеженого часу. Ну і, звичайно, останній етап – це презентувати готову гру на презентації та гідно захистити ваш проєкт. Це дуже-дуже важливо. Які ще тут є важливі моменти? Як я вже сказала, обов'язково зв'яжіться з усіма членами вашої команди. Оговоріть ваш план дій, уточніть, чи всі зможуть приділити час проєкту і не підвести команду. Якщо раптом станеться така ситуація, що хтось випадає, в такому випадку обов'язково звертайтеся до нас, і ми подумаємо, як ми зможемо, так би мовити, ну, що вам зробити для того, щоб все-таки завершити цей проєкт. Не переставайте комунікувати. Тобто будьте весь час на зв'язку, ваша команда має знати, де ви працюєте, чи ви виконуєте поставлені вам задачі. Це дуже-дуже важливо, тому що якщо один член команди її підведе, то, в принципі, вся команда може, на жаль, не впоратися. Тому дуже важливо, щоб ви швидко реагували на запитання ваших колег, щоб ви, якщо, наприклад, стається така ситуація, що ви недоступні протягом якогось часу, там, не знаю, ваша улюблена бабуся приїжджає в місто, в такому випадку попередьте членів своєї команди заздалегідь. Тобто не має бути такого, що вони чекають від вас відповідь 2 дні, а ви там десь кавуську п'єте на пляжі. Обов'язково будьте на зв'язку. І, звичайно, дуже-дуже важливий момент – не здавайтеся. Навіть якщо ви знаєте, що за час марафону ви щось не засвоїли, якісь теми, то скористайтеся допомогою ваших колег по команді. Візьміть ту ділянку роботи, яку ви точно зможете подужати. Тобто не бійтеся, все точно вийде, і завжди пам'ятайте, що ситуації бувають різними, це не страшно, завжди тримайте нас в курсі, все буде гаразд. Тобто в нас бували такі ситуації, що там представляти практично не готовий проєкт, виходить там один член команди, тому що всі інші просто відпали. І тим не менш, якщо людина все-таки змогла дійти до презентації, змогла показати хоч щось, як правило, ми давали шанс продовжити навчання. Тому не здавайтеся, це супер-мега важливо.
Тепер те, що стосується, власне, тих ресурсів, які ви можете використовувати в вашій роботі. Ну, як завжди, дуже багато інформації буде в PDF. Да, знаю, читати PDF, і взагалі вони всі не такі, і всяке таке, дуже складно, але, тим не менш, там будуть і посилання на важливі джерела. Намагайтеся все-таки поставитися до цього з увагою, там дійсно буде багато корисного. Те, що стосується того, що ви будете використовувати. От ви можете використовувати не обов'язково тих персонажів, яких ви намалювали самостійно, або там ті сцени, текстури, музика. Звичайно, все це ви можете зробити самі, і це лише плюс, так би мовити, вам в карму, і це лише плюс на цьому крутому шляху розробки гри. Але якщо ви будете використовувати якісь зовнішні ресурси, це також окей. Єдиний дуже важливий момент – це використовувати лише те, що позначено як доступне для комерційного використання. Тобто ці ресурси, які мають вільну для комерції ліцензію. Це можуть бути, знову ж таки, і персонажі вашої гри, якісь картинки, які ви там використовуєте, музика, але обов'язково ці моменти перевіряйте, тому що це дуже-дуже важливо. Так, ну і останній такий прям мега-важливий момент – це безпосередньо презентація вашої роботи. Як я вже сказала, презентацію ви будете робити в неділю, та, ймовірніше за все, в понеділок. І, відповідно, ви маєте розуміти, що презентація – це дуже важлива частина вашої оцінки. Тобто ви отримаєте оцінку за саму роботу, але ви також отримуєте оцінку за презентацію, і вона дуже вагома. І нагадую, для тих з вас, хто тут в першу чергу для того, щоб отримати оцінку за курсову, от чим вище ваша оцінка за Endgame, тим вище ваша оцінка за, вибачте, курсову. І відповідно для того, щоб вона була високою, вам обов'язково потрібно приділити презентації багато часу. Знову ж таки, у PDF є вимоги до презентації. Відповідно, вам потрібно буде надати її в день захисту проєкту нам. І важливий момент, що ваша презентація повинна відкриватися в браузері. Тобто краще, якщо ви будете використовувати, наприклад, презентацію Google або, можливо, Canva. Відповідно, ваша презентація має бути такою, що її не потрібно завантажувати, ми можемо зразу її відкрити. Ви можете включати в неї посилання на сторонні сервіси, але пам'ятайте, що таймінг дуже обмежений – 10 хвилин. Тобто ваш виступ має складатися всього 10 хвилин, ще 5 хвилин ми відводимо на запитання, які обов'язково будуть, повірте, як мінімум у нас, але і у ваших колег, скоріш за все, теж. Розраховуйте, що буде швидше, якщо всі матеріали будуть відкриватися прямо в презентації. Обов'язково зробіть невелике відео вашої гри. Тобто це може бути якийсь промо-ролик, але обов'язково в ньому має бути видно геймплей, тобто ви маєте продемонструвати, що ваша гра дійсно працює, що вона відповідає тій ідеї, яку ви заявляєте в вашій презентації. Ну і, власне, що вона прям дуже красива, що ми захочемо поставити вам за неї велику високу оціночку. Тому це такий дуже важливий момент, приділіть йому увагу. Знову ж таки, це може бути просто геймплей, а можна підійти до цього питання більш креативно, подумати, можливо, якийсь сценарій, і це, знову ж таки, дозволить вам більшою мірою відчути оцей дух розробки, але і отримати вищу оцінку. Ну, і крім того, до речі, в PDF ви зможете знайти ресурси для створення цікавих презентацій, тому обов'язково їх використовуйте і обов'язково працюйте над цим. Тобто, коли ви будете планувати роботу, обов'язково заплануйте роботу над презентацією. Ще дуже важливий момент. Дуже часто студенти, так би мовити, втрачають змогу гарно представити презентацію, тому що... гарно представити презентацію, не дуже гарно сказала, гарно представити гру, тому що вони не готують спіч презентації заздалегідь. Тобто вони якось намагаються щось зімпровізувати, на це йде дуже багато часу, дуже багато пауз у тексті, що, відповідно, змушує слухачів, так би мовити, розпиляти увагу, і це завжди дуже погана практика. Тому краще буде, якщо спіч ви напишете заздалегідь, тобто кожен буде розуміти, що він буде казати. Презентувати на презентації, в принципі, повинні бути всі члени команди. Якщо стається так, що з якихось причин ви не можете бути, то ви, знову ж таки, попереджаєте особисто мене про це заздалегідь.
І, як я вже сказала, обов'язково кожен з вас повинен буде розказати, чим саме він займався у роботі. Тобто, що конкретно ви розробляли, що конкретно ви зробили. Ми також дуже просимо вас бути на презентації з увімкненими камерами, тому що ми оцінюємо вашу роботу, і ми хочемо бачити тих людей, які, власне, працювали над цим прекрасним проєктом. І, знову ж таки, це хороша практика презентації, коли ваш слухач бачить вас безпосередньо. До цього також можна підійти креативно. Якщо ви бачили записи попередніх наших ендгеймів, то ви знаєте, що іноді в нас там люди якісь костюми використовують, іноді використовують спільні фони при включених камерах. Тобто це також може бути одним з елементів вашої презентації, це також може бути дуже цікаво. Так, ну і ще такий важливий момент. В нас були кейси, особливо цей кейс ярко проявився, ну, власне, це було перший раз, мабуть, коли цей кейс проявився, це було минулого року, коли люди просто взяли туторіал на Ютубі і реалізували на основі цього туторіала гру. Ми дуже довго сперечалися, чи зраховувати цю гру, чи не потрібно, все-таки певною мірою це є плагіат. Тому у вас ми підкреслюємо цей момент, особливо, так би мовити, таки ставимо наратив, прям підкреслюємо два рази, так робити не можна. Тобто, якщо ми будемо бачити, що ваша робота не є унікальною, ми не будемо її зраховувати. Цього разу ми вас попередили, і цього разу, відповідно, ми будемо приймати міри. Я також нагадую, що всі роботи, гейми, це завжди обов'язково, проходять перевірку на плагіат. Тому якщо, знову ж таки, не дай божечки, ознаки плагіату ми знайдемо у ваших роботах, це для тих любителів подивитися репозиторії попередніх років, знову ж таки, ваша робота не буде вам зарахована, і, знову ж таки, оцінку за курсову ви не отримуєте, і, знову ж таки, продовжити навчання у вас не буде можливості. Тому, будь ласочка, поставтеся до цих моментів серйозно, це реально дуже-дуже важливо. Ну і, власне, чому ж варто писати endgame і чому варто поставитися до цього серйозно? Ну, звичайно, це не тільки оцінка за курсову, але це ще і отакі от чотири причини. По-перше, ви вже майже пройшли стільки кіл пекла, що якщо їх всі порахувати ці всі спринти та рейси, то це буде на порядок більше, ніж у Данте. І зараз ви можете підсумувати все, що ви пройшли, все, що ви зрозуміли, що опанували, і це буде ваш реальний результат. Друга причина з точки зору команди – це те, що написання ендгейму є розвитком реальних умінь роботи в колективі. Тобто тут уже не рейс, де завдання дуже невеличке і членів команди дуже мало. Це вже такий реально серйозний проєкт. І це не лише про стосунки між людьми, це і про менеджерство, це і про лідерство, про вміння зважати не лише на свою власну користь та інтереси, а про можливість навчитись мислити та працювати у потоці. Тобто, звичайно, Endgame – це такий лише маленький паросток усіх цих умінь, але коли ви його побачите, вам захочеться його вирощувати і розвивати себе та свої ідеї надалі. Третя причина – це те, що Endgame – це унікальний досвід. Ну, за яких ще умов ви б от уявили, що ви за тиждень будете писати гру? Зараз ви можете спробувати свої сили. Ну, власне, не тільки спробувати свої сили, тому що ви вже дійшли до цього дня, і тому у ваших силах ми не сумніваємося. Ви вже супер, ви вже молодці, ви вже наші супергерої. Але зараз ви можете також і відчути реальний результат витраченого часу. Тобто ви можете зрозуміти вагу своїх знань. Ну і остання причина – це просто дуже цікаво. Тобто певною мірою розробка Endgame – це такий собі дух стартапу, де, знову ж таки, ви проходите весь шлях від початкової ідеї до моменту презентації, і ви можете про це думати як презентація вашого продукту потенційним інвесторам, де інвестори – це ми, тобто команда кампусу і ваші колеги. Ну і, власне, інвестиція тут буде ваша оцінка. Тобто це також такий дуже цікавий момент. Ну і, звичайно, це такий стартап в не найсильнішій своїй концентрації, але, тим не менш, це можливість спробувати його на смак. Тому ми, так би мовити, вітаємо вас з початком цього етапу. Ми
дуже хочемо, щоб ви поставилися до нього як до такого дійсно цікавого виклику, щоб ви не сприймали це як такий жахливий, важкий етап, що, Боже, ще гру треба написати. Це ваш тріумф, тобто це ваша можливість показати себе нарешті, це ваша можливість виконати щось не лише за вимогами, які написані в PDF, а от проявити свою креативність, показати все, що ви знаєте, все, що ви вивчили за цей період, все, що ви знали до цього. Тому, будь ласочка, розпочинайте. Ми бажаємо вам великих успіхів. З неймовірним нетерпінням чекаємо наступних вихідних для того, щоб побачити, що ж ви приготували. Ну і таке риторичне, так би мовити, питання на останок. Тільки вам вирішувати, чи гра за тиждень є міфом або реальністю. Ми точно знаємо, що це реальність. Дякую вам за увагу. Готові тепер відповідати на ваші запитання, якщо вони є. Да, Богдане, будь ласка. Так, добрий день. У мене є декілька запитань. Це перше запитання, воно вже в групі телеграмівській, воно вже не раз було. Чи є якась заборона там на кров, там насилля або щось такого роду? Хочеться нагадати, що ви все-таки знаходитеся на навчальній програмі. Тому давайте так, в межах пристойності. Тобто, очевидно, що якась кількість таких моментів може бути, але нехай це буде певним чином обґрунтовано. Тобто, чому ви це робите? Також, якщо ви робите такі речі, пам'ятайте, що є рейтинг гри, кажіть, який у вас рейтинг. Нехай це буде, там, наприклад, я не знаю, PG-13 як мінімум. Тобто, межі пристойності обов'язково є, не переходимо їх, але ну, якщо ви дуже сильно хочете, то трошки можна. Ну, я вважаю, що, наприклад, там пікселі красні – це таке, так? Таке. Добре. Ну, окей. Чи можна застосовувати SDL-бібліотеки? Паша, підкажеш? Я підкажу і відповім вже фразу, яку ви дуже добре чули. Дочекайтеся PDF і прочитайте її. Добре. А згідно презентації, от ви сказали, що потрібно усім бути на презентації. А чи є от якийсь от головний презентатор, так? Ну, наприклад, який усіх так збере, щоб все було організовано, так? І, ну, зробить цей процес краще, чи як, не знаю, як сказати. Дивіться, ви це вирішуєте в рамках своєї команди. Як я вже сказала, у вас має бути етап, коли ви розподіляєте ролі. Звичайно, логічно, що, скоріш за все, у вас буде якийсь тімлід, ви можете, ну, ця людина, власне, може контролювати весь процес, або ви можете виділити, наприклад, якогось окремого ліда, який буде відповідати саме за презентацію. І ця людина буде організовувати цей процес. Звичайно, буде добре, якщо ви всі сядете, ви напишете разом текст презентації, ну, або це зробить ота от відповідальна людина, можливо, розкидавши якісь типу поінти по різним членам команди. Наприклад, от хтось у вас спеціалізувався на дизайні, тоді людина, яка там працює над презентацією, вона каже, так, от ти робив дизайн, будь ласка, там напиши мені в парі речень, чим ти там надихався, куди ти дивився і так далі, щоб це можна було використати. І так само так можна працювати з кожним. В результаті ви отримуєте один спільний спіч, ви розподіляєте ролі, хто і що буде казати. Ну, звичайно, логічно, що якщо людина займалася дизайном, то логічно, що вона буде розказувати в тому числі і про дизайн. От. Ну і відповідно обов'язково після того, як ви написали оцей весь спіч, ви проговорюєте це командою і аналізуєте, а чи вкладаєтеся ви в 10 хвилин. Тобто нагадую, що 10 хвилин – це не все. Це і розказати, і показати геймплей. Ми не будемо виділяти час на це окремо. Тому обов'язково вам потрібно це, так мовити, придумати, перевірити і проконтролювати. Ну, тобто, на свій розсуд ви можете брати якогось модератора вашого виступу, який це все буде контролювати, але, як я вже сказала, дуже-дуже важливо це зробити заздалегідь. Тобто не вирішувати це питання на ходу під час презентації. Розуміло. І останнє питання. От, як оцінка ендгейму впливає на тих, хто
123 спеціальності. От я чув, що там тільки 4 лаби автоматом закривають. Так, ну тобто ми передамо. Я ще, якщо чесно, не уточнювала це з керівництвом вашої кафедри, тому що минулого року ми закривали, типу, всі лабораторні роботи з іншої дисципліни. Цього року цієї дисципліни просто немає в навчальному плані, тому я уточню. Ну, скоріш за все, ми домовимося так, що ми, ну, знову ж таки, так само, як з курсовою, переводимо цю оцінку в стобальну систему, ну, і, відповідно, передаємо цю оцінку викладачеві. І там уже, ну я ж кажу, я уточню, тому що, можливо, там, наприклад, викладач покриває там 4 лабораторні роботи, це там, наприклад, в нього 40 балів максимум. В такому випадку ми переведемо вашу оцінку в 40 балів максимум і передамо її. Якщо йому потрібно буде в стобальній системі, то в стобальній системі. Але ви правильно пам'ятаєте, головне тут те, що 4 лабораторні роботи воно вам закриє. Ну, розуміло, дякую. Так, ще бачу, в нас піднята долонька. Олександра, будь ласка. Добрий день, таке питання. Чи буде можливість retry evaluation? Паш, поправ мене, якщо я помиляюся, але, наскільки я пам'ятаю, ні. Що ти маєш на увазі під retry evaluation? Повторна здача evaluation. Як retry спринтів. Ви можете retryти тільки спринти. Дякую. Ну, тобто ви маєте на увазі, що якщо, наприклад, ви не пройшли evaluation і отримали там нуль, ви не зможете записатися на презентацію, ви це маєте на увазі? І тоді вам треба передавати. Ну, такі випадки в нас були, насправді, ми їх вирішуємо, як правило, в індивідуальному порядку, тобто якщо гра є, але там сталося якесь... Маш, вибач, я тебе одразу перерву, нуль не впливає, нуль від Оракла не впливає на те, що ви не зможете записатися на презентацію. У вас може бути нуль від Оракла, але записатися та презентувати ви зможете. Ми не забираємо у вас цю можливість. Так, дякую. Добре, дякую. Так, бачу ще підняти долоньку, Данило. У мене є питання стосовно оцінювання гри. Тобто, як буде, по яким критеріям буде оцінюватися гра? Ви маєте на увазі саме проходження evaluation? Ну, загалом, оцінювання гри від Оракла і та від інших людей. Ну, якщо є якісь критерії для цього. Якщо конкретніше, то в PDF будуть описані реквайрменти загальні до вашої гри, і те, що вона може мати, що не може мати. І ці реквайрменти будуть відображені потім в асесменті. Оракл перевіряє, по суті, тільки на те, що у вас гра компілиться, працює, запускається, і там можна щось зробити. Угу, зрозумів, дякую. Так, ще є запитання. Чи evaluation обов'язково 2 березня? Якщо, припустимо, ми зробимо гру раніше, ніж 1 березня, то чи можна пройти перевірку студентів та Oracle раніше? Так, звісно. Це як зі спринтами, з рейсами. Якщо ви раніше зробите, закрийте, можете почати проходити перевірки раніше. Так, ну на питання стосовно автоматичної оцінки Oracle, ми, здається, відповіли. Ілля, ви хотіли щось додати? Так, добрий день. Хотів трошки додати до запитання в чаті. Наприклад, деякі бібліотеки графічні для C, той самий SDL, відомі тим, що у них є деякі витоки пам'яті. Якщо грубо виразитись, вбудовані. Я так розумію, Oracle при evaluation буде враховувати витоки пам'яті, які ми допустили як помилку, та знижати за них бал. Чи він враховує те, що, так би мовити, недолік бібліотеки, як нашу помилку? Дякую. Про які самі модулі ти кажеш, бібліотеки SDL? Ну, SDL2 той самий, наприклад, там, якщо найпростіша програма просто з ініціалізацією вікна, якщо через Valgrind той самий перевірити, вона все одно залишає
завжди приблизно 0,3 МБ витоків пам'яті. А, я зрозумів, це ніяк не впливає. Дуже дякую. Так, добре, чи є ще які запитання? Окей, ну в такому випадку, якщо запитання будуть виникати, ви знаєте, де нас можна знайти. Ага, Максиме, ну давайте. Так, доброго дня. У мене таке запитання, чи будуть у Oracle вже представлені бібліотеки щодо SDL? Ну, тобто, щоб перевіряти саме гру на те, щоб вона скомпілила і запускалась і все таке інше. Чи їх потрібно буде ще докидувати у свій проєкт? В PDF буде описано, як додавати ресурси, які вам потрібні. Добре, дякую. Так, ще питання? Так, Богдан, будь ласка. Ще одне питання. Чи буде якесь голосування от, за найкращу гру в Endgame? От, будуть чи всіх там питати? Ну, це, власне, і передбачає оце от оцінювання презентацій. Тобто, коли ви запишетеся, ну, займете свій слот, як я вже сказала, вам сформується QR-код. І от після того, як ви розпочнете свою презентацію, знову ж таки, як я вже сказала, обов'язково потрібно додати цей QR-код в вашу презентацію, ваші колеги зможуть відсканувати цей код і, власне, поставити вам оцінку за презентацію. Тобто це якраз таки та можливість, яка дозволяє, ну, певним чином виокремити найкращих, тобто надати найвищий голос найкращим. Але якогось такого прям рейтингу ми зазвичай не будуємо, тому що, ну, всі ендгейми, які доходять до етапу презентації, ми всіма ними дуже пишаємося, всі вони прекрасні. Тому, якби, рейтинг, мабуть, це навіть така зайва річ, тому що тут всі переможці. Нагадую, що в нас немає якогось, ну, типу, цензуру по відбору, всі, хто пройдуть, так би мовити, всі молодці. Так, я хотів би ще доповнити з приводу, як коли відповідав на питання ретро-евалюейшену. Я сказав, що оцінка від Oracle, ну, якщо буде негативна, або 0 від Oracle, то вона не впливає на те, що ви можете записатися на презентації. Я хочу зосередити на цьому увагу, бо етап evaluation він складається з 3 перевірок студентами і оцінкою Oracle. Якщо ви не пройдете перевірки студентами, ви не зможете записатися на презентацію. Тобто перевірки студентами в етапі evaluation вам 100% треба пройти. Дякуємо. Олександр, у вас ще питання? Так, виникло ще питання, чи будемо ми бачити, які оцінки нам поставили на етапі евалюейшена і на етапі презентації, щоб якщо що зарепортити, якщо оцінка несправедлива? Так, ви будете бачити відгуки, ви будете бачити оцінки, я не пам'ятаю, щоб у вас була можливість бачити відгуки, будете бачити, якщо вам... Ви будете вважати, що у вас загальна оцінка несправедлива, ви зможете звернутися до мене, до Артема, і ми вже зможемо там перевірити, подивитися оцінки. Ну, там, звісно, якщо у вас там будуть, наприклад, всі 100, хтось вам поставить 10, то зрозуміло, це як, якщо брати вибірку, то це якийсь... некоректне значення, і його можна буде потім виконати і перерахувати оцінку. Не в LMS, але ми можемо окремо взяти і перерахувати в таблиці. То. Дякую. Так, ще які запитання? Окей. Ну, добре, в такому випадку слідкуйте, будь ласка, за каналом, тому що про якісь моменти, знову ж таки, ми будемо повідомляти додатково. Це те, що стосується підготовки до презентації, там взагалі прям дуже важливо, тому що я обов'язково нагадаю про те, що нам треба сканувати свій QR-код і всякі такі моменти. Ну, і потихеньку починаєте працювати, починаєте думати над вашою ідеєю, тому що
Вже завтра PDF будуть доступні, деталі будуть доступні. Тим не менш, роботу можна потихеньку розпочинати. Все, ми бажаємо вам успіхів і до зустрічі за тиждень на презентаціях. Дуже дякую. До побачення.